Розпочинаємо з оперативної інформації зі сходу країни. Там поранено 7 українських бійців. Окупанти за добу здійснили майже 50 обстрілів. Важких мінометів били по околицях Красногорівки, яка напередодні здригалася від потужних обстрілів із градів і танків. Я нагадаю, внаслідок атаки на житлові квартали поранення дістали троє місцевих. Зруйнована поліклініка, школа, п'ятиповерховий житловий будинок. Ще близько 30 будівель пошкоджені. Це найзухваліший обстріл Красногорівки за весь час проведення АТО. Із західних околиць Донецька репортаж нашої знімальної групи. Перші ракети і снаряди влучили у Красногорівську поліклініку. У результаті обстрілу мансардний поверх повністю знищений. Слышу, летять гради к нам. Я упала на землю, і мене пролетіло два рази, по чотири рази, пух-пух-пух. Начало взриватися, я потім перебіжала дорогу і технікум. А потім скажу, що це стріляла Україна. Це руб за 100. У нас же всі зомбіровані всі, у них всіх броня в голові. Поліцейські та військові допомагали евакуювати пацієнтів, але снаряди били не лише по лікарні. У різних районах прифронтового міста з'явилися нові вирви. Таких розмірів, що чи не в кожній можна заховати автомобіль. Навіть звиклі до обстрілів місцеві жителі розповідають, цей артилерійський напад був одним із найсильніших за весь час. По місту гатили із градів та гаубиць. Люди підозрюють, прилітали боєприпаси і потужніші. Шуршало над містом таке, як от самоліти реактивні пролітають. От така от фігня. І от воно шуршить, потім бах і взрив. Усього по Красногорівці і позиціях довкола було випущено близько півсотні важких снарядів. Біля 30 вибухнули у житлових кварталах міста. Ось тут пробита опірна стіна та зруйновані перекриття з 5 по 3 поверх. Як шарахнуло, всі двері у нас там, це ж ось раз, два, три, мій четвертий чи п'ятий дом, я аж там утром. Мене як шарахнуло, як кинуло, і на оцю сторону відсильне, ну, це волновий удар чи що. Приватний сектор. Тут рвонуло прямо перед будинком. Снаряд зруйнував підземний водопровід і знеструмив цілу вулицю. Пошкоджені кілька десятків будинків. Це вікна повилітало все з рамами, з рамами. Хто його буде робити? За який? За що? Хто поможе? Хто дасть що? Крім цього, знищений один із корпусів місцевої школи. Вибухової хвили у сусідніх будинках, частково зруйновані стіни і повибивані вікна. Зараз містяни, хто чим може, закриває їх. І це при тому, що напередодні Красногорівку бомбардували. Щонайменше 8 людей дістали поранення. Олег Решетняк, Руслан Сміщук, Даніель Касаковський та Євген Малярчук. Новини, телеканал «Інтер».